Відновлено пошук зниклого кілька років тому в горах Закарпаття чеського туриста Ондрія Дубанського. 24-річний громадянин Чехії зник на початку січня 2013 року в селищі Воловець. Сюди він приїхав на Різдво до своїх знайомих. Ймовірно, чеський турист заблукав і пропав безвісти на горі Темнатик у Воловці. За фактом зникнення іноземця тодішня закарпатська міліція розпочала кримінальне провадження. Однак тіло зниклого хлопця не знайдено і досі. Представники чеського консульства звернулись до української сторони з проханням продовжити пошуки зниклого. 29 серпня розпочались повторні пошуково-рятувальні заходи. В них взяла участь і мати зниклого хлопця Павліна Дубанська. Пошуки тривали 7 годин і закінчилися, на жаль, безрезультатно. Але розшук триватиме і надалі. Сьогодні було розроблено 5 зон пошуку, які будуть оцими 5 пошуковими групами прочісуватися і обстежуватися на предмет виявлення якихось предметів можливих, які стосуються цієї справи.